що потрібно знати військовослужбовцям для захисту своїх прав? Військовослужбовці мають чимало проблем, з якими зіштовхуються вперше, і тому не знають, як діяти, щоб захистити свої права. Хтось не може піти у відпустку за сімейними обставинами. Комусь не видають довідку про обставини травми. Когось не направляють на проходження військово-лікарської комісії. Ці та інші ситуації потребують правового вирішення. Адже кожен громадянин має право на звернення, визначене статтею 40 Конституції України та Законом України про звернення громадян. У військовослужбовців є свій дисциплінарний статут Збройних сил України і окремий порядок розгляду звернень, визначений інструкцією про організацію розгляду звернень та проведення особистого прийому громадян у Міністерстві оборони України та Збройних силах України. У відповідності до цієї інструкції, у роботі з письмовими, електронними та усними зверненнями громадян має забезпечуватись кваліфікований, неупереджений, об'єктивний і своєчасний розгляд звернень. До рішень, дій або бездіяльності, які можуть бути оскаржені, належать такі дії військового керівництва, внаслідок яких порушено права і законні інтереси чи свободи громадянина або групи громадян, створено перешкоди для здійснення громадянином його прав і законних інтересів чи свобод, незаконно покладено на громадянина будь-які обов'язки або його незаконно притягнуто до відповідальності. Отже, кожен військовослужбовець має про це знати і за потреби використовувати своє право на звернення для захисту своїх інших порушених прав. Рапорт – це вид службового документа Збройних сил України. Рапорт є аналогом заяви в цивільному документообізі. Рапорт – це письмове звернення військовослужбовця до вищого керівництва по посаді чи званню з викладом питань службового чи особистого характеру. Рапорт – це можливість для військового реалізувати власні права та інтереси. Проте розгляд рапорту може затягуватись, що прямо впливає на вирішення проблеми, а відповідно теж є порушенням прав. В який термін має розглядатись рапорт? Кожен військовослужбовець має право, щоб його звернення було розглянуто в межах розумних строків. Для регулювання строку розгляду рапортів застосовуються норми цивільного законодавства, зокрема Закону України про звернення громадян. А відповідно до нього звернення можуть розглядатися та вирішуватися невідкладно, але не пізніше 15 днів від дня отримання їх у разі, якщо вони не потребують додаткового вивчення. Загальний строк – 1 місяць, та за необхідності такий строк може бути продовжено до 45 днів. Як подавати рапорт? Кожен військовослужбовець має право, щоб його звернення було розглянуте в межах розумних строків. Для цього рапорт потрібно подавати з фіксацією вхідного номера і фіксацією дати. Рапорт потрібно зареєструвати у строєвій частині військової частини. Про це має бути проставлена відмітка на другому примірнику. Зрозуміло, що військовослужбовець не завжди має можливість це зробити, перебуваючи на передовій. І в цьому є проблема. Зазвичай рапорт подається керівництву, яке перебуває у доступності. У такому випадку потрібно фіксувати на вашому примірнику дату, прізвище особи, яка прийняла рапорт. Ще один варіант – за наявності такої можливості направити рапорт поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення та описом вкладення на адресу військової частини. За необхідності до рапорту можна долучати пояснення, докази та необхідні документи, які підтверджують той чи інший факт. Якщо рапорт командир військової частини не розглядає, відповіді не надходить, потрібно звертатись до вищого керівництва. Тоді у зверненні має бути зазначено, кому подається звернення. Це про найменування органу або посади, прізвище, ініціалів посадової особи, якій адресується звернення. Це та особа, до повноважень якої належить вирішення порушених питань. Хто подає звернення? Прізвище, ім'я по батькові, посада, звання, місце проживання, знаходження військовослужбовця. Про що йде мова? У зверненні має бути викладено суть порушеного питання,
наведено зауваження, пропозиції, заяву чи скаргу, прохання чи вимогу. Письмове звернення повинно бути підписано автором із зазначенням дати. В електронному зверненні також має бути зазначено електронну поштову адресу, на яку заявнику може бути надіслано відповідь, або відомості про інші засоби зв'язку з ним. При вирішенні яких питань слід починати з рапорта командиру військової частини. Розглянемо декілька ситуацій, коли важливу роль відіграє правильне подання рапорта військовослужбовцям. Наприклад, це проведення службового розслідування та видача довідки про обставини травми, контузії, каліцтва. Направлення для проходження військово-лікарської комісії. Направлення на проходження МСЕК. Виплата додаткової винагороди за час перебування на лікуванні. Звільнення з військової служби за станом здоров'я або сімейними обставинами. Речове забезпечення. Відпустка за сімейними обставинами. Звільнення з військової служби за станом здоров'я, виплати грошового забезпечення, виплата одноразової грошової допомоги, встановлення статусу учасника бойових дій тощо. Тобто ситуацій може бути дуже багато, і для того, щоб почати вирішувати свою проблему, потрібно правильно скласти і правильно направити рапорт на ім'я командира частини. Для вирішення всіх цих питань військовослужбовців потрібно писати рапорт. За відсутності належного реагування на рапорт, готувати і направляти заяви та скарги. Відповідь на рапорт військовослужбовця має бути письмовою. Це стосується і відповіді з відмовою. Так, у відповідності до статуту Збройних сил України відмова у вирішенні питань, викладених у пропозиції, заяві чи скарзі, доводиться до відома військовослужбовців, які їх подали, у письмовій формі, з посиланням на акти законодавства із зазначенням причин відмови та роз'ясненням порядку оскарження прийнятого рішення. Як же оскаржити бездіяльність керівництва щодо розгляду рапортів? Оскаржити нереагування керівництва на рапорт можна, звернувшись до Міністерства оборони України, оперативного командування Генерального штабу ЗСУ, Військової служби правопорядку, командування медичних сил ЗСУ, Державного бюро розслідувань, структурних підрозділів спеціалізованої військової прокуратури. Якщо бездіяльність і нерозгляд рапорту призводить до порушення ваших прав, ви можете звертатися і до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Часто саме від правильного направлення рапорта чи звернення залежить подальший хід розгляду справи. Уже є судова практика, коли військовослужбовець добивався розгляду свого рапорта про звільнення за сімейними обставинами в судовому порядку. У зв'язку з цим Рівненський адміністративний суд визнав бездіяльність військової частини протиправною та зобов'язав її розглянути рапорт, надавши письмову відповідь військовослужбовцю. Детальніше про це можна дізнатись у рішенні Рівненського окружного адміністративного суду у справі 460/48/560/22 від 30 січня 2023 року. Для оскарження бездіяльності командирів військових частин використовуйте також наступні контакти. Усна скарга може бути направлена на гарячі лінії Міністерства оборони України. Це такі номери, як 0800/500/442, 0800/500/410. 044-454-44-99. Але краще писати офіційне письмове звернення і направляти або на поштову адресу Міністерства оборони України, або на електронну адресу. Контакти Військової служби правопорядку в Збройних силах України. Ви бачите, це електронна пошта і це телефони 044-454-7308, 044-454-7303. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Це контакт-центр 0800-501-720. Адреса омбудсмена 01208, місто Київ, вулиця Інститутська, 21/8. Де отримати безоплатну правову допомогу? За потреби в отриманні юридичної допомоги військовослужбовці можуть звертатись до системи безоплатної правової допомоги. Тут нададуть юридичну консультацію і допоможуть при складенні рапортів.
Ветерани війни, члени сімей загиблих, особи, позбавлені особистої свободи або від їх імені їхні найближчі родичі, мають право на призначення адвоката за рахунок державного бюджету України. Контакт-центр системи безоплатної правової допомоги 0 800 213 103. Для дзвінків за кордону можна використовувати телефон 044 363 1041. Також доступним є месенджер в телеграм-каналі за телефоном 067 721 3103. Консультанти контактного центру – це юристи, які щодня надають правову допомогу не лише телефоном, але й представляють інтереси клієнтів у судах. Тож, звернувшись за консультацією, ви отримаєте слушну пораду і правову підтримку.